З 50 ліцензованих місць на денну форму навчання в Рівненському інституті права Київського університету Національної академії наук України зараховано було 49 студентів. Саме для них нещодавно в будівлі інституту відбулась урочиста посвята у студенти. Напутні слова та привітання студентам висловили представники вишу, посадовці, авторитетні та досвідчені юристи і ще чимало гостей, котрі завітали на свято. Ректор університету Юрій Бошицький особисто вручив кожному першокурснику його студентський квиток. А перша за списком десятка студентів отримала до того ж і цінний подарунок – дороговартісний набір книг з різних галузей права. Зоряна на навчання до Рівненського інституту приїхала з Клевеня. Дівчина стверджує, що ані з вибором професії, ані з вузом, де вона її здобуде, точно не помилилась. Я вибрала цю професію, адже умови тут хороші в моєму університеті. І саме головне – це бажання. Для людини – це бажання. Якщо людина не має бажання, не має якихось своїх досягнень початкових, то, на жаль, в неї не буде цього. Цьогорічним набором першокурсників ректор університету Юрій Бошицький неабияк пишається. Адже практично 100% набір на денну форму навчання у приватний виш доволі красномовно ж свідчить про його популярність та авторитетність серед навчальників. Закладів не лише Рівненщини, а й України загалом. Окрім же наукової діяльності та матеріальної бази, престиж закладу залежить і від фахової підготовки та конкурентоздатності його випускників. Саме тому нині у Рівненському інституті права суттєво розширено навчальну програму. З цього року ми будемо впроваджувати дві іноземні мови – англійську-німецьку, тому що моє глибоке переконання, що студент-правник і взагалі юрист, сучасний юрист сучасної України повинен володіти перфектно іноземною мовою. Також ми посилюємо присутність більшої кількості викладачів Київського університету права, які будуть забезпечувати навчальний процес. В цьому є потреба, тому що ми ввели майже 2,5 десятка нових дисциплін в Київському університеті права, а це дисципліни, які стосуються різних суспільних відносин, які є сьогодні актуальними для розвитку України. Заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олексій Губанов, звертаючись до першокурсників, акцентував увагу на тому, що нині хороший юрист на вагу золота. На його думку, Рівненський інститут права не лише допомагає освоїти юридичний фах, але й справді готує професіоналів своєї справи. Насправді дуже важко навчитися бути хорошим юристом. Для цього треба не просто, скажімо, там бажання, уміння, а ще дуже, скажімо так, багато зусиль роботи витратити. Думаю, що Київський університет права, Рівненський інститут, зокрема, достатньо непогано може впоратися з цими завданнями і дійсно підготувати хороших фахівців, спеціалістів, які з часом, знову ж таки, сподіваюся, залишаться працювати в регіоні і будуть корисними для Рівного, для області. Аби здобуття юридичної освіти у Київському університеті права було повністю ступеневим, вже з наступного року у виші планують відкрити коледж у приміщенні Рівненського інституту. Проте, окрім насиченої навчальної фахової програми, в закладі дбають і про всебічний розвиток молоді. Так, цьогоріч в університеті розпочали цикл різноманітних заходів, присвячених 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У Рівненському інституті одним з таких стало покладання квітів до пам'ятника видатному поетові та декламація заповіту Шевченка українською, англійською, німецькою та французькою мовами. Кульмінацією ж святкового дня став концерт для першокурсників за участі колективів з Рівного, Львова та Києва, а також салют. Такий подарунок для студентів організував Київський університет права за підтримки Рівненської облдержадміністрації та міського голови Рівного Володимира Хомка. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.